Нещасний випадок у Києві. Обірвався трос атракціону, який транспортував охочих через Дніпро. Трагедія сталася під час спуску людини. Дівчина полетіла в воду. Очевидці зібралися, що до приїзду рятувальників почали витягати трос на сушу. Однак людини на ньому не було. Нацполіція повідомила, в місті падіння сильна течія. Там вже працюють 5 водолазів. Також на катері обстежують акваторію. Через аварію ускладнено рух на набережному шосе. Втім, поліція та рятувальники будуть продовжувати роботи, поки не знайдуть дівчину.